Центральна виборча комісія України завершила реєстрацію іноземних спостерігачів на парламентських виборах. Загалом їх буде 1719. Значна кількість з них – зі Сполучених Штатів. Тим часом, за одним з останніх соціологічних досліджень від Центру Разумкова, до парламенту проходять 5 партій – «Слуга народу» із 41,5% голосів, «Опозиційна платформа «За життя» – 12,5%, «Голос» – майже 9%, «Європейська солідарність» – майже 8,5% та «Батьківщина», за яку готові віддати свої голоси – 7% виборців. На думку експертів, за такого результату партія президента не зможе самостійно сформувати більшість у парламенті. Отже, їй потрібна коаліція. Зеленському, який на даний момент не контролює свою виборчу кампанію, буде надзвичайно важко утримати більшість разом. Йому неодмінно доведеться мати партнера в парламенті. Він, звичайно, не створить коаліцію з блоком Медведчука, тому що це автоматично викличе величезний протест громадян, які підтримують європейську інтеграцію України. На думку Смаглі, партія Володимира Зеленського не зможе співпрацювати з політичною силою екс-президента Петра Порошенка. Тож залишається «Голос» або «Батьківщина». Я думаю, що для нього було політично набагато краще об'єднатися з Вакарчуком, щоб продемонструвати українському електорату, що він іде з новими особами, новими ідеями і партією, яка принаймні претендує на ідеологію, яка хоче боротися з корупцією, яка також міцно стоїть на позиціях проєвропейського вибору України. Втім, на заваді цього може стати виклик, який Зеленський вбачає у Вакарчуку. Я думаю, що Зеленський, мабуть, боїться Вакарчука, тому що ім'я Вакарчука надзвичайно впізнаване. Він має об'єднатися з «Голосом», але я думаю, що він боїться виклику з боку Вакарчука. Крім цього, американці бачать небезпеку у виході опозиційної платформи «За життя» на друге місце в рейтингах. Це дає змогу Росії використовувати цей факт у своїх політичних інтересах. Росія може сказати на міжнародних переговорах: ось дивіться, партія, яка виступає за міцніші відносини з Росією, на другому місці на цих виборах. По-друге, ця група осіб завжди може перешкоджати законодавчому процесу в Раді. В Україні набув чинності закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Нагадаємо, що метою закону є популяризація української мови, гарантування кожній людині права на отримання інформації і послуг українською мовою в усіх публічних сферах на всій території нашої держави. Він також зобов'язує чиновників та держслужбовців використовувати виключно українську мову під час спілкування з людьми, які до них звертаються, окрім випадків, якщо ця людина не попросить про спілкування іншою мовою. Зазначимо, що цей закон не поширюється на особисте повсякденне спілкування між жителями України. У водах поблизу Сейшельських островів в Індійському океані кипить морське життя. Коралові рифи покривають менш ніж 1% океанічного дна на планеті. Однак біля них мешкає чверть усіх жителів глибин. Однак це благодатне середовище опинилося у великій небезпеці. Рекордно високі температури у південній півкулі у 2015-2016 роках призвели до знебарвлення коралів у всьому світі. За даними багатьох наукових доповідей, причиною став феномен «Ель-Ніньо» – коливання температури поверхневого шару води в екваторіальній частині Тихого океану. Він впливає на погоду на всій планеті. Дослідники зоологічного суспільства Лондона останні 7 років спостерігають за рифами. Вони кажуть, що дві теплові атаки з 2015 по 2017 рік вбили до 70% коралових рифів. Коралли становятся белыми, поскольку изгоняют зооксантел – клетки бурых водорослей, с которыми они живут в симбиозе. Эти водоросли обеспечивают кораллы энергией. Когда они изгоняют водоросли, то могут прожить определенное время. Продолжительность зависит от того, как долго температура воды будет высокой. Дослідження зоологічного товариства Лондона підтвердилося і під час спостережень морського товариства збереження природних ресурсів на Сейшельських островах. Три года назад, в 2016-м, ми потеряли 50% кораллов. В основном речь о ветвистых кораллах, например, акропорія. Тепер команди вчених по всьому світу створюють коралові ферми з метою вивести поліпи більш стійкі до перепадів температур. На відновлення після знебарвлення коралових рифів потрібно близько 10 років. Однак це тільки за умови, що теплові атаки не повторяться знову.